Комерційна робота художника, частина 4. Композиція. Ви дуже часто бачите ці відео в тіктоці про гачок уваги. Так от, за гачок уваги у світі візуальної комунікації, тобто у світі образотворчого мистецтва, тобто у світі малювання, відповідає саме композиція. Кидаючи швидкий погляд на вашу картину, глядач приймає рішення залишати свій погляд на ній, роздивлятися далі чи ні, ще до того, як він його усвідомив. Так от, композиція дає вам контроль над поведінкою глядача у спілкуванні з вашою картиною. І ні, на навчанні ми не будемо говорити про якісь дешеві психологічні маніпуляції. Ми будемо говорити про три речі. По-перше, яким чином композиція може допомогти вам ясніше і чіткіше промовляти через візуальне, через ваше малювання. По-друге, ми будемо говорити про те, як композиція допомагає вирішувати проблеми ваших клієнтів, ваших замовників, і як композиція допомагає закривати потреби ваших клієнтів і ваших замовників. Тобто, ми будемо вирішувати, власне, наші чисто професійні задачі художника.